Знаєте цю гру, яку називають найкращою рольовою грою за всі часи? Ту, що виграла таку кількість престижних нагород, що аби їх перелічити, мені потрібно хвилин 10. Ту, яку підняла сеттинг D&D комп'ютерних ігор із тої ями, в якій вони перебували вже років 10. Її, про яку знають навіть люди, що не грають в відеоігри. Бо їхні друзі чи знайомі геймери задовбали їх розповідями про неперевершену Baldur's Gate 3. Так от, огляду не буде, поки що. Натомість почну з присоромлення фанатів Baldur's Gate 3. Більшість із них мало знають про цю гру, навіть ті, хто присвятив їй сотню, 2-3 сотні годин. Хочете доведу? Divinity Dragon Commander. Абсолютна більшість не зрозуміє, про що щойно сказав. Це спін-офф серії Divine Divinity, відгалудження якої Divinity Original Sin – це стовп, на якому тримається сучасна Baldur's Gate 3. А що ви знаєте про оригінальну Divine Divinity? Б'юсь об заклад, ви не знали, що вона, за задумом тогочасного видавця Larian, повинна була бути вбивцею серії Diablo, а що з Beyond Divinity. А наступні експерименти розробників із Divinity 2 Ego Draconis, яка наче надихнулась Fable геймдизайнера Моліньо, легендарного брехуна відеоігрової індустрії 90-х і нульових. І це ми навіть не згадуємо про оригінальні частини Baldur's Gate від BioWare. Так от, я у все це грав, ще коли воно тільки виходило. Я граю в відеоігри вже більше 30 років. Я був там 3000 років тому. Сорі, не той сценарій. От, знайшов, повертаємось до теми. Мене можна було б назвати фанатом цього всесвіту і відеоігрових серій, і у всіх цих ігор від Ларіанів є одна величезна проблема. Вони не вміють робити гарний сценарій для рольових ігор. Здивовані? Як же так? Усі ж називають Baldur's Gate 3 шедевром рольових ігор на всі часи. Зараз поясню, що маю на увазі. Маленьке уточнення, футажі не мої, а з інтернету. Майте це на увазі під час перегляду. З чого все почалося? Одразу зазначу, це невеликий переказ історії могутньої зараз студії Larian. Не про труднощі розробки, не про те, як вони боролися за свою незалежність, і навіть не про Вінке як справжнього лідера. Такого добра в інтернеті достатньо. Це більше набір моїх спогадів, як знайомився з іграми серії. Ця інформація важлива, щоб не було аргументів «ти не правий, бо не знаєш їхні ігри». Знаю, до того ж в тому стані, в якому вони оригінально виходили. Спробуйте знайдіть зараз білд Divinity 2 Ego Draconis, саме в тому жахливому стані, в якому вона була на релізі. Тож, по черзі. Divine Divinity. Це як Діабло, сказав мені продавець розкладки дисків на базарі в далекому 2002 році. Звісно, це була напівправда. Не знаю, чи самі розробники так хотіли, а скоріше видавець. Чи ігрові журналісти того часу, яких читали у друкованих виданнях, рознесли таку версію. Але всі в один голос тоді казали, це клон Діабло. Ну, без слова клон, тоді такий сленг ще не використовували, тому казали просто схожа на. І вже в цій грі ви помітите той самий стиль Ларіанів. Багато квестів і сюжетних поворотів, жартів, інтерактивність предметів, можливості пройти якийсь квест декількома способами. Навіть телепортаційні пірамідки з'явились саме тут. Вистачає і абсурдних ситуацій, типу колективного розуму всіх кішок гри тощо. Саме тут у цій грі ви побачите 2/3 того, що є в Baldur's Gate 3. Так, кострубате, бюджетне і сире, але оригінальні ідеї вони майже всі тут. Наступною була Beyond Divinity. Larian намагалися зробити щось типу оригінальної Baldur's Gate від тогочасних BioWare, покрокову епічну партійну подорож. Навіть запросили сценаристом доньку Террі Пратчета. Однак видавець сказав ні, робіть знову як Diablo. Тому з гри вирізали практично всю готову покрокову систему, яка була прототипом того, що всі знову ж таки побачили в Baldur's Gate 3. Дуже спрощено, гра провалилася, зібрала посередню критику та пресу. На відміну від Divine
сам Divinity не пройшов її, бо десь на середині зловив баг, який ламав сейви і кинув. Десь у цей момент для Ларіанів наступають дуже важкі часи, і вони беруться за халтуру і купу ігор на замовлення, щоб не збанкрутувати. Зокрема, розробляють навчальні ігри для дітей, але стискають зуби і накопичують гроші і досвід, знаходять нового видавця для своєї наступної гри. І от у 2009 році виходить Divinity 2 Ego Draconis. Знайома назва на диску, звісно, купую. Велика помилка. Такого забагованого шмата лайна не бачив із часів виходу Сталкера Чисте небо. Це зараз епоха швидкого інтернету, рефанду і купи критеріїв для визначення, чи підійде вам гра. Тоді ми їхали до чорта на роги і орієнтувалися на назву, опис на задній кришці та скріншоти поганої якості. Ну і можливо рекомендації продавця, якщо він сам грав. Більшість, напевно, і не пам'ятає, тільки закінчилась ера інтернету по карткам. Не кредитним, телефонним карткам. Це до чого? Ви там Кіберпанк звинувачували на релізі, а не хочете кілька десятків вильотів і критичних багів, ще не виходячи із зони навчання в грі. Причина проста. Гру випустили недоробленою, бо альтернативою було банкрутство компанії. Та й сама собою гра не хапає зірок з неба і зараз, після виходу ремастера. Вона банально нудна з погляду геймплею. Зате фірмовий гумор Ларіанів, натхненний Террі Пратчетом. Загалом гра знов таки посередня. Знову страждання, намагання накопичити ресурси, портування гри на консолі і рішення стати остаточно незалежними і збирати гроші на кікстартері. Що і зробили, почали паралельно розробляти дві гри. Перша – Dragon Commander 2013 року. Ця гра конкретно запала мені в душу з однієї простої причини. Одна з небагатьох хороших спроб відтворити жанр РТС, стратегії в реальному часі, який колись дуже любив. До того ж, саме цим знанням цього тайтла можна перевіряти, чи дійсно геймер розуміється на франшизі Divinity та специфіці розробників Larian, бо це невідома для багатьох гра. До того ж, Dragon Commander знову має ту саму проблему. Як мінімум, половина сюжету паразитує на гуморі, і грі критично не вистачає серйозності, як для цього жанру. Наприклад, тут є система політики, де різні раси репрезентують політичні течії і їхні недоліки. Жадібні гноми-капіталісти, крайні ліві ельфи-екоактивісти, релігійні фанатики живі мерці чи імпи-технократи. Є навіть рептилоїд Проспера, центристка, до речі, яка намагається привести всіх до тями раціоналізмом. І що? Правильно, нічого не виходить. І таких персонажів ще десяток. В цьому і є гумор. У гіперболізованих карикатурних персонажах та їхніх сварках. Нагадую, це 2013 рік. І мені вже тоді набрид такий прямий гумор. До Baldur's Gate 3 ще 10 років. З іншого боку, це перша гра Ларіанів, яку вони випустили без видавця, і вже тут стало зрозуміло, їм завжди не вистачало свободи. Це все була перша стіна. Про ці ігри знають не так багато тих, хто грав у Baldur's Gate 3. А саме ці ігри мають сирі механіки, структуру сюжету, геймдизайнерські прийоми того, чим згодом стане Baldur's Gate 3. Простіше кажучи, скелет. Саме скелет, бо щоразу видавці зменшували бюджет і строки розробки. Окрім Dragon Commander, який був просто надто амбітним проектом. А от далі вже ігри, куди й перетікли ці ідеї, і де їх вже змогли реалізувати. Divinity Original Sin була першою грою, яка заслужила пошану широкої аудиторії. Саме в цей момент почався підйом і реальне створення легенди Ларіан. Погравши в цю гру зараз, багато хто скаже, що це обрізаний у всьому Baldur's Gate 3, але знову таки це буде помилка. Всі експерименти, які розробники проводили до того, стали цією грою. Тут почалося нарощування тканин на скелеті. Проблема в тому, що це єдина гра, яку не застав на самому релізі, бо якраз було АТО. Купив вже пізніше після демобілізації і пройшов доволі швидко. Потім пройшов із знайомим у кооперативі. Тоді ми вирішили проходити без пачки в
4 персонажі, а тільки 2 на білді Вовк-Одинак, Скляна пушка. Це можливість дуже підсилити оригінальних персонажів, яких ви робите під себе, але закрити собі рекрутинг інших вбудованих у гру. В кінці ми робили такий магічний апокаліпсис на мапі, що інколи ігровий двигун просто видавав критичні помилки і все вилітало к хуям. От саме тоді і награвся в ігри Ларіанів остаточно і зрозумів їхні головні вади, про які трохи нижче. Тому претензію «Ахаха, ти сам просто нудний, без кооперативу не той досвід» не приймаю. Original Sin 2 застав уже на релізі. Знову все забаговано, гумор заколупав ще на моменті із тролем і містком та відьмою і коровою, а це майже початок гри. Та ж структура світу, ті ж механіки і 100-500 видів проходжень всіх завдань, навіть тих, до яких більшість не добереться. Знову ця фігня з балансом, маги знову занадто сильні, а воїни в скупі. Глобальний сюжет знову карикатура на фентезі. Скільки вже можна використовувати одні й ті самі ідеї у кожній наступній грі? Але саме ця гра для абсолютної більшості гравців є стартовою точкою входу в ігри Ларіанів до релізу Baldur's Gate 3. Тож людям подобалося. Для них це було щось нове, інноваційне навіть. Як ви зрозуміли, ящерка тоді вже остаточно змарніла. Це друга стіна. Про всі перелічені до цього ігри, з огляду на статистику Steam, знає приблизно чверть, може третина тих людей, що пограли у Baldur's Gate 3. Тут відполіровувалися всі ідеї та додаткові приблуди, які повинні вивести гру з розряду бюджетна ролівка у розряд високобюджетна епічна рольова гра. І от, нарешті ми дійшли до Baldur's Gate 3, так? Ні, спочатку була бета, вона ж ранній доступ у 2020 році, в якій набігав десь 15 годин. І що я там побачив? Правильно, те ж саме, що і у всіх старих іграх Ларіан. Так, із красивою графікою, постановкою, бюджет став велетенським, але чи є тут щось справді оригінальне? Ні, одне і те ж. Після релізу награв ще 10 годин, щоб точно впевнитись, що мої очі мене не обманюють. Впевнився. Чому це все вам розповідаю? Щоб ви зрозуміли, те, що для вас було чимось новим у Baldur's Gate 3 у 2023 році, для мене те саме, що з деякими варіаціями бачив протягом більше 20 років від Ларіан. Ті відчуття, що ви отримували чи отримуєте зараз від Baldur's Gate 3, я отримав у 2002 році від Divine Divinity. Ну і трохи Dragon Commander і першому оригінальному гріху. І це не провина розробника, це стигма досвідченого гравця. Уявіть, що ці ігри, як фільми Марвел, які вже всіх харять безкінечним повторенням сюжетних кліше, розтягуваннями, і приблизно зрозумієте, про що я. Можливо, якщо б був би молодше, думаю, мені майже все сподобалося б, і це була б моя улюблена гра 2023 року. Однак не тоді, коли граєш в одну і ту ж гру вже 6 разів, просто з різними назвами, обгорткою та декораціями. Це і є перша причина – досвід. Те, чому так не хочеться занурюватись повністю в Baldur's Gate 3. Однак цю причину із зусиллям, але можна було б відкинути, якби не друга, значно важливіша причина. Так що не так з грою? Хочу, щоб ви запитали себе, чого ви очікуєте, коли чуєте рольова партійна гра. Подумали? Тепер скажу вам свою версію, а ви можете написати свою в коментарях. Подивимось, чи збігаються думки. Тож моя відповідь – золотий період BioWare. Візьміть буквально будь-яку гру. Neverwinter, KOTOR, Jade Empire, Mass Effect 1, 2 і кульмінація – найкраща, на мою думку, рольова гра цього століття – Dragon Age Origins. Зробіть зараз ремейк будь-якої з цих ігор, не чіпаючи сюжет, не переробляючи персонажів, просто допиляти сучасну графіку і геймдизайнерські прийоми якості життя для гравців, як ремейк Resident 2. І все. Будь-яка з них виграє звання гри року з відривом, бо ніхто так і не досяг цієї вершини. Намагалися, але тільки Відьмак 3 і Cyberpunk 2077 наблизилися впритул, саме по духу, а не структурі. І не дивно, бо їхні розробники надихалися саме
саме цими іграми. Такі ігри, де сюжет створює між тобою і персонажами невидимий зв'язок, там, де є місце сміху і сльозам, там, де на кону життя персонажів і щось більше, щось епічне, де подорож не просто перехід з точки А до точки Б, а насолода історією через очі протагоніста та його друзів і ворогів. Одна суїцидальна місія Mass Effect 2 може переплюнути у своїй напрузі, тривожності і співпереживанні до персонажів будь-яку сучасну західну так звану рольову гру. Офтоп. Взагалі тут варто поговорити про дуже розмиті межі жанрів відеоігор, коли шутер Cyberpunk і Dragon Age Origins, незважаючи на різні жанри, сеттинги, мають більше спільного, ніж Baldur's Gate 3 і той же Dragon Age, обидві саме партійні RPG, бо настрій і атмосфера дуже відрізняються, але це вже зовсім інша тема на інший час. Звісно, прийдуть люди і скажуть, Рептилоїд, BioWare – це поганий приклад, їх вже не існує в тому вигляді, а перегравати класику по 10-му колу, ну таке собі задоволення. Є якісь новіші приклади? І я відповідаю, є. Граю в 5-ту персону і знаю про неї безліч спойлерів, і про оригінальне закінчення теж. І ось зіткнувся в фіналі з відчуттям, що програв, закінчив на поганий фінал. До того ж, це відчуття було зі мною 2 години геймплею. 2 години драми та епіку, навіть знаючи безліч спойлерів, коли сценаристи тримають тебе в напрузі, тривозі через персонажів, протагоніста, і в голові буквально б'ється думка. Це несправедливо. Персонажі доклали стільки зусиль і в кінці програють. І зараз від цих же розробників із майже бездоганною репутацією, принаймні поки що, вийшла метафора Фантазіо, в яку вже залипаю. Ну от чому японці однією вступною заставкою змушують мене переживати за протагоніста, а в Baldur's Gate 3 після 10 годин геймплею не відчуваю навіть симпатії або антипатії до жодного учасника групи. Оце створює найбільший дисонанс. Або та ж серія Якудза, яка по-своєму придуркувата, теж у кожній частині має щось подібне, гачки емпатії до персонажів. Ще Привид Цушіми, де ближче до фіналу у вас навіть може з'явитись скупа чоловіча сльоза, особливо якщо у вас або були дуже хороші стосунки з батьком, або навпаки, паскудні. Це все нещодавні ігри і без спойлерів. За ними йдіть у відео з детальним аналізом цих ігор, які є на каналі. Тобто приклади є і зараз. Це просто не стиль сценаристів Larian. Вони не хочуть або не можуть в драму, їм більше подобається щось саркастичне, іронічне. Притому тайтл має залишатися у тренді серйозна рольова гра. І це конкретно мене й дратує, таке собі лицемірство. І це я ще не згадав, що вони активно співпрацювали з росіянами. Нещодавно на каналі вийшов огляд Країни чудес крихітки Тіни. Це спін-офф Borderlands. Ця гра не намагається вдавати з себе серйозну драму, вона не душить вас напівправдою. Це стендап десятка персонажів, більшість яких ментально нестабільні. Мають розлади психіки, як, наприклад, нарцисичний у красунчика Джека. І так, навіть у такому сценарії залишається місце драмі, яку ховають від гравця за лором. Та ж Тіна трагікомічна особа. Але гравець дізнається про частину трагії лише якщо уважний. Тобі не пхають це в обличчя, не розповідають, що ти повинен щось відчувати. Стратегія Ларіанів – створити всі умови, декорації, акценти, що це епічна рольова гра. Я зараз і про Baldur's Gate 3, і про серію Divinity, в якій буде багато і хороших, і поганих подій. Подорож в її класичному значенні, фізична і метафорична, де буде місце сміху і сльозам, але це омана. Вони завжди скочуються в іронію, сарказм, англійський гумор, геги й гуморески, доводячи історію до якогось абсурду, коли тебе не хвилюють переживання, відчуття, взагалі протагоніст і його компаньйони. Бо як ти можеш сприймати історію хоча б трохи серйозно, коли персонажі цього світу всі поголовно гумористи і психопати? А винятки, ті, хто всередині гри більш-менш серйозний, зазвичай або швидко вмирають, або злодії-антагоністи. Але й це проблема тільки в тому разі, якщо вас не влаштовує така більш легка
атмосфера цієї гри. І десь тут дехто з вас мене може навіть зненавидів. Ті, хто проходив або проходить зараз Baldur's Gate 3. Не тому, що брешу або перебільшую, а тому, що зараз, згадуючи всі події гри, ви розумієте, що в цьому щось є. Я щойно зруйнував вам спогади чи нове повторне проходження. Навіть приклади наводити не буду, усі ігри цих розробників сценарно схожі, і ті, хто грали, розуміють, про що я. Цю фічу Ларіанів, яку можна назвати стилем чи почерком, зрозумів ще в Original Sin 1, а закріпилась ця думка у другій частині, саме тому не зміг її пройти до кінця. Ну і тому, що останній акт був дуже забагований на релізі. Але в мене і так не було моральних сил грати далі. І саме через це все ви не побачите мій огляд та аналіз Baldur's Gate 3, принаймні найближчим часом. Бо гра для мене, на жаль, не цікава. Вибачте, їй не вистачає того самого контенту, який дуже поважаю в рольових іграх. Трагічної і драматичної компоненти в сюжеті. Немає балансу повісті. Зараз і так готую великий огляд Dragon Age Veilguard, яка змушує відчувати мене переважно лише крінж. Мені цього достатньо. Висновки. Ігри Ларіанів для мене зараз це якийсь жах. Усі їх обговорюють, всі отримують задоволення, обмінюються думками, і навіть я можу визнати, гра шикарна. Вона заслуговує на майже всі компліменти, які про неї кажуть. Але для таких дідів, як я, усе не так оптимістично. Для прикладу, Days Gone і Привид Цушіми одразу захопили мою увагу і не відпускали до кінця. Хоча там геймплей не те, щоб хапав зірки з неба. Однак сюжет, він просто перекриває всі недоліки. Baldur's Gate 3 так не може в моєму конкретному випадку. Ні, звичайно, колись потім, заради глядачів, я пройду ті 200 годин і зроблю сценарій. Зараз же, знаєте, Baldur's Gate 3 гра не для всіх. Далеко не для всіх. Дехто не любить її за хукап романтичну систему, де ти не завойовуєш персонажа, що сподобався, а просто намагаєшся швидше з ним переспати та перейти на іншого. Хтось вважає гру занадто складною у плані механіки, намаганні змусити гравця шукати неочевидні стратегії. Дехто критикує дуже обрізану ДНД-систему. Для мене ж це все дрібниці, які можна навіть не помітити. Критичною вадою вважаю сюжет. Так, те, за що гру хвалять, напевно, найбільше. Так, автор дивний, але як є. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де жартують дідівські жарти, про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець Володимир Іващенко. Генерали Тайраці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро Грінго, Сергій Білов, комбриги Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники Акмаль Бафоєв, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Гігілес, Локсеро, Максим Калані, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сер, Скавен, Терон 9941, Вася 96, Ксеноморф Принцес, Веддейт, Ukrainian Smuggler, For Fun, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Тупа Бик, Граніт, Консорт оф Кадара, волонтери Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Арстім, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Меткузя, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.